До завершення наближається 27-ма антарктична експедиція. На станції «Академік Вернадський» продовжують працювати наші полярники. Щоправда, дехто з фахівців із початком повномасштабного вторгнення екстрено повернувся в Україну, аби боронити її зі зброєю в руках. Про життя і про роботу полярників розкажуть наші одеські кореспонденти. Антарктида – українська дослідна станція «Академік Вернадський». Попри велику війну, Україна продовжує свою полярну місію. Нам навіть вдалося на самому початку війни, в березні минулого року, зробити щорічну перезмінку експедиції, щоб не залишати людей зимувати другий рік поспіль, що, звичайно, було б дуже важко. Станція працює. Звичайно, нам довелося дуже порізати наші плани. Плани змінилися не тільки через зменшення фінансування. Частина проєктів на паузі, адже розробники на фронті зі зброєю у руках. Зокрема, до речі, от ваш земляк, одесит Андрій Зотов, мій колега і близький друг, морський біолог, з яким ми разом ходили в експедиції і в Чорному морі, і в Південному океані. Так от, його війна застала, власне, на станції Вернадській, і він тоді кинув все, вскочив на борт найближчої туристичної яхти, яка проходила повз станцію, і вже, власне, в березні був на фронті в своїй рідній 28-й бригаді. От наразі він у нас в Києві в госпіталі, важко пораненого його привезли із Бахмута. От і ну, на щастя, вже точно жити буде. Мій заступник директора антарктичного центру В'ячеслав Марченко наразі взагалі в самому пеклі. Він зараз командує взводом в Солідарі. Науковці живуть одночасно у двох світах. Уважно слідкують за колегами на фронті, допомагають їхнім підрозділам і водночас продовжують спостереження, які не можна переривати ні на день. Перша година ночі пропав інтернет і треба почистити антенну, яка ззаді мене, від снігу, адже наукові дані мають надсилатися вчасно. В Антарктиді проблеми зі зв'язком переважно через погоду. Я пам'ятаю, як всі завжди казали, ось полярникам буде важко. А тепер полярники кажуть, дивіться, в нас так все добре, в нас є інтернет, в нас нічого не виключають, тривог ніякого нема, ми за вас переживаємо. Зупиняти роботу станції не можна, впевнені полярники, аби не втрачати інвестиції, які Україна робила протягом 27 років. Команда проводить щоденні вимірювання. Цінність таких досліджень саме в безперервності. Це кліматичні вимірювання, це магнітометричні вимірювання, це озоновий шар, це іоносфера. Кліматичні взагалі з 1940-х років, от магнітометричні з 70-х, озонові з 70-х, іоносфера з 90-х. Тобто це, да, в будь-якому разі від чверть століття і більше. І перервати їх зараз через війну – це був би злочин проти світової, не тільки української науки. Вдалося зберегти і найцінніший актив – науково-дослідне судно «Ноосфера». Криголам Україна придбала у Великої Британії 1,5 роки тому. За місяць до початку Великої війни, 28 січня, судно відправилося з Одеси у свій перший полярний рейс під українським прапором. І десь 30 січня «Ноосфера» якраз проходила вже Дарданели, а на зустріч їй йшла ціла ескадра російських військових кораблів вже по повному військовому регламенту в режимі радіомовчання. От, ну, можна сказати, що наша «Ноосфера» розминулася з війною от в Дарданелах. «Ноосфера» – науковий центр на плаву, що дозволяє робити хімічні, фізичні та біологічні дослідження. Але поки від морських експедицій українським вченим довелося відмовитися. «Ноосфера» використовується переважно як льодове транспортне судно. І просто зараз доставляє в Антарктиду польських полярників. Ми купляли судно не для того, щоб тільки возити людей та вантажі, а в першу чергу для того, щоб досліджувати океан. В нас там обладнання, яке дозволяє працювати до 7 кілометрів глибини. Навіть зараз під час війни ведеться певна попередня робота з Європейською комісією, щоб, можливо, ми взяли участь в якомусь із ЄСівських проєктів, щоб працювало і наше судно, і наші науковці. А поки «Ноосфера» виконує переважно логістичні завдання, довелося подбати про додаткові заходи безпеки. Коли наше судно заходить в іноземні порти, ми, до речі, дивимося, чи там десь поруч не стоїть будь-яке судно російського прапора, бо навіть ті в них, що, скажімо, мирні і науково-дослідні, на них цілком можуть бути і спецнази, диверсанти, і багато що. Нам доводиться цьому приділяти тепер увагу. А ще полярники працюють на майбутнє. Разом з одеськими художниками для дітей, які вимушено виїхали з рідних міст, організували спільний науково-творчий проєкт з вивчення Антарктиди. Учасники навіть поспілкувалися з членами експедиції. Коли діточки побачили справжню станцію, справжніх полярників, Хоха, який там готував, нам показали пінгвінів, які ось-ось стануть батьками біля станції, великі
Екскурсія станцією в прямому ефірі вразила дітей, а пінгвіни викликали захоплення. Вони дуже гарні, в них дуже маленькі лапки, їх не видно. А ще мальчики-пінгвини, хлопчики, вони збирають для своїх жінок каміння. А хто зібрав більше з хлопчиком каміння, той виграв. В них є такі ігри у пінгвінів. Після наукової почалася художня частина. Колективна робота «Мапа Антарктиди» після виставки поїде до Національного антарктичного наукового центру. А в юних дослідників вже почали формуватися плани на майбутнє. Я мрію стати вченим. Що саме вивчатиме, 11-річний Тимофій ще не визначився. Проте головне, вважають автори проєкту, їм вдалося. У них є мрія, є бажання. Це, мабуть, найважливіше, що може бути сьогодні. Діти наші в стані війни мріють, вірять, бажають. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».